Відзначили День Святого Миколая в столичному СІЗО. Напередодні свята до підлітків, які там перебувають, завітав відомий футболіст. Колишній гравець збірної України влаштував урок гри в футбол і роздав подарунки. Більше розкаже Кирило Воронко. Лук'янівський слідчий ізолятор. Тут підозрювані чекають слідства і вироку. Є за цими ґратами і підлітки. Утім, діти залишаються дітьми. І на кілька годин забути про СІЗО і повернути хлопців у дитинство спробував колишній гравець збірної України з футболу Владислав Ващук. Мне предложили, я вызвался, конечно, говорю, а вы не боитесь? Не боюсь, а вы приду. Просто было как-то неожиданно так сказано, знаете, я говорю, а что от меня? Говорит, от вас хорошее настроение, встречаемся в СИЗО на Лукьяновке. Ну, говорю, так еще не было, хотелось просто... накануне праздника Миколаю и сделать ребятам подарки, да, дать и уделить внимание, привнести позитив. Ну и дай Бог, что многие из них, ребят, 7 человек, что они выйдут и найдут ту вторую цель, вторая мечта, которая у них есть. Напередодні Дня Святого Миколая дітям за ґратами вирішили подарувати свято. Відомий футболіст провів для них майстер-клас із гри у м'яча. Такими акціями хлопців намагаються повернути до нормального життя в суспільстві. Наше завдання з тим, щоб їх спрямувати у здоровий спосіб життя. У даному випадку це пан Ващук, чудова людина, яка погодилась показати чи продемонструвати перший урок. Це початок ресоціалізації людини. І наша політика в тому, щоб вона починалася з перших днів. Не потім уже у установах виконання покарань, коли відбувають покарання, а саме з перших днів. І це був не єдиний подарунок. Ще солодощі, настільні ігри, книжки та м'ячі. Допомогли благодійники і для підлітків створили справжнє свято. Я люблю футбол гуляти. Раніше вічно во дворах гуляв футбол, їхав на соревнування і грав футбол. Раніше грав за Чайку, це дитяча команда. Там 3 роки проіграв. Мені було дуже приємно від чоловіка. Дуже було приємно. Великий. Да, я був з ним, я там йому руку жав, грав з ним. Це, ну, впечатлення вдохновляє. Ресторанний готель хочу построїти. Вот. Це моя мечта з дитинства. Чим-то великим руководити, розумієте? Сподіваємось, і ці мрії хлопців колись обов'язково здійсняться. Кирило Воронко, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер».